Вакцинація проти кору в Чернівецькій області. Чи достатньо вакцин на Буковині? Нежить, сухий кашель, біль у горлі, висока температура. Такими симптомами може проявлятися кір у дітей. Наталія Свестун каже, епідемія кору відбувається кожні 5 років. Про це наголошують і МОЗ. Та зауважують, таке захворювання не має спеціального лікування. Єдиний захист нашого населення від кори – це є тільки вакцинація. На сьогоднішній день 4796 дітей, яких потрібно вакцинувати і наздоганяти нашу вакцинацію. Тому зараз, можна сказати, наша кампанія вакцинальна називається «Наздоганяюча». Медикиня зауважує, згідно з дослідженнями, якщо 10 людей контактували з хворим на кір, то 9 із них захворіють. Тож недуга поширюється дуже швидко, а з тисячі випадків захворювання зазвичай один закінчується летально. Крім того, бувають і ускладнення після перенесеної хвороби. Є і також не тільки ускладнення там енцефаліти чи пневмонії, але є і віддалені ускладнення, які можуть себе проявити через 5 років після перенесеного захворювання, після перенесеної кори. Водночас батьки переконані, вакцинація вкрай важлива, аби уберегти дітей від ускладнення. З маличку всі щеплення проходили планові. На мою думку, це важливо, тому що зараз нам багато вірусів різних, різного всього. І тому захистити дітей потрібно. Так, звісно, маємо всі щеплення. Я ставлюсь позитивно, тому і в мене, і в дитини є всі щеплення. Лікарі застерігають, якщо ви підозрюєте, що хворієте на кір або були в контакті з хворими, негайно зверніться до лікаря, що зможе діагностувати захворювання та вчасно надати відповідну медичну допомогу. Роман Олійник, Сергій Третяк. Новини Чернівців. Телеканал Сі4.